І читатиму вірші, які нібито дитячі. Але багато що в цьому світі нібито. Ну, скажімо, Баба Яга. Знайомі з таким персонажем? Навіть особисто. А прийшла до нас якось бабуся Яга, яка не вміла казати «ага». Виходило в неї «ага» та «ага», як в гуськи, котра розмовляє «ага», «ага». А ще тут зустрічався нам діду Ягон. Він людської мови вчив бабу Ягу. Вона ж не вміла, хоч... Ні, вона ж не хотіла, хоч плаче, хоч скач. І на поляницю казала... Така от у дітки пригода була, допоки Яга в Костерму не втекла. Бо справді не вмієш сказати «ого», чи не хочеш, тим паче. Ти нічого діток не казати, Яго.